Звичайно, приємно, що ми не в топі таких країн, але фінансовою безпекою країни мають займатися міцні державні органи. Як то кажуть, право на насильство має бути тільки у державі, має бути закон і право. Абсолютно вірно, Анечка. І ти знаєш, і зараз якраз розглядається нова концепція закону, яка називається «Про Національне бюро фінансової безпеки», де повинні зібратися такі люди. Сильні, впевнені і які дійсно відповідають цій самій державній монополії. И я пригласил в студию сразу двоих людей, которые знают об этом проекте закона, суть его и действительно о том, какие механизмы должны быть реализованы с помощью этого закона и этого финансового бюро. В нашей студии через несколько секунд. Давайте посмотрим. В'ячеслав Некрасов – кандидат юридичних наук. У минулому працював на оперативних посадах в практичних підрозділах МВС України та податкової міліції, а також у навчальних закладах МВС України та Державної фіскальної служби України. Автор понад 100 наукових праць за оперативно-розшуковою проблематикою та навчальних посібників, присвячених боротьбі зі злочинністю. Сферою обізнаності та наукових інтересів – розробка сучасних методів протидії організованій злочинності у сфері економіки та руйнування кримінальної інфраструктури. Має численні сертифікати UNODC, EUAM, IBM щодо використання аналітичних методів у кримінальному аналізі та аналізу ризиків на основі сучасних передових технологій. Є співавтором концепції та законопроекту про Національне бюро фінансової безпеки. Вячеслав, доброе утро. Доброе утро. Большое спасибо, что нашли время к нам заглянуть и поговорить настолько на актуальную, практически для всех наших телезрителей, тему. Но пока же от темы, собственно, общей, в коей вы являетесь экспертом, к частной, к вашей жизни. Ваше самое запоминающееся утро. Поделись. Ну, мне завтра завжди подобаются одни речи, які, коли я просыпаюсь кожен ранок. І коли в мене є моя сім'я і мої друзі, на жаль, на сьогодні вже, наскільки ми завантажені над цією роботою, що немає можливості взагалі спілкуватися з друзями. Але коли я просипаюся і відчуваю поряд з собою моїх дітей, які зараз живуть окремо, своїх друзів, які також мешкають десь вдалечині, але і це дає нам певний подих для того, щоб цей день пройшов дуже гарно, і це дуже таким... Ну, гарні відчуття, коли ми відчуваємо це. Вячеслав, ну вот буквально несколько секунд назад я, представляя вас, все-таки говорил о том, что несколько в данном случае нам два гостя пожалуют, а вы пришли один. Ну вот могли бы прокомментировать, почему, собственно, ну я вижу только вас. Да. Ну сегодня просто вночі моєму друзі стало зле і викликали скоро, ну, швидку допомогу, і тому я зараз презентую цей на сьогодні нашу бесіду один, на жаль. Він сказав, що дає вітання, зараз з ним все добре, але він просто не зможе сьогодні бути на присутньому. Може бути в подальшому, якщо ця тема зацікавить наших телеглядачів, то це буде дуже добре. Ну, в заінтересованості зрителей я не сумніваюся, тому що вона дуже актуальна і касається нашої бізнес-аудиторії. А во-вторых, я вашому колегі желаю здоров'я, ну, слава Господу, що з ним все в порядку. Да, ну, да, я так розумію, все все-таки вже впливає на ваші роботи, вона весьма стресова. Ну і непосередньо о вашій, собственно, ваше направление, в кое являюсь экспертом. Самые важные и основные функции Национального бюро финансовой безопасности и, собственно, ваши полномочия. Давайте в общем очертим для наших телезрителей, чтобы стало понятнее, что такое Национальное бюро финансовой безопасности. Ну, безумовно, мы говорим про то, что щодо створення нового органу на принципово нових засадах, які на сьогодні наголошуються, і це дуже багато про це говорять зараз всі практично працівники влади. В чому буде відмінність цього органу? Ми, по-перше, говоримо про те, що ми за основу роботи цього органу взяли так звану дуже прогресивну ЛП-модель. Вона називається «Організація поліцейської діяльності керованою аналітикою». Це перше. Друга річ, яка буде стосуватися, це того, що цей орган буде намагатися вирішувати питання глобальні з точки зору фінансової безпеки, усувати правові і фінансові підґрунтя взагалі існування кримінальних схем, будь-яких немає значення. І буде боротися з системними схемами і не буде звертати увагу на фактично на дрібних порушників, які на сьогодні в цьому полі вчинюють певні незначні правопорушення. І це є принципова відмінність, яка буде якраз відрізнятися від цього. Він буде займатися двома ключовими питаннями. Це питання розкрадання бюджетних коштів в зв'язку з тим, що це стосується фінансової безпеки держави. І друга річ, яка буде стосуватися, це
питання пов'язане з ухиленням від сплати податків. Ну і безумовно, це як наслідок цього, це відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом. Це також буде в якості пріоритетів. Для того, щоб відшкодувати фактично, ми повинні будемо зробити таким чином, щоб держава змогла відшкодувати. У зв'язку з тим, що це є можливість запроваджувати різні соціальні програми, це є можливість фінансувати і витягувати з тіні нашу економіку фактично. Є мнение, що даний функціонал реалізовувався і налоговою міліцією. Но исполнялся он явно, конечно же, ми всі прекрасно это знаем, неефективно. Вот в чому в даному случае новаторство і новизни вашого бюро, то, о чому ми сьогодні з вами говорим, в сравненні вот з тим, уже можна сказати, анахронізмом, який показав свою в даному случае неповномочність. Ну, по-перше, є певна річ у нас, в нашому, на жаль, в діяльності правоохоронних органів, кожному, допущена певна системна помилка, яка не давала можливість фактично і ефективно функціонувати. Цією системною помилкою скористувалися багато правоохоронних органів, у зв'язку з тим, що фактично наше законодавство було прописано під стару, застарілу, так звану радянську модель, де фактично всі особи, які потрапляли в полі зору правоохоронних органів, вони в апріорі вже являлися підозрюваними в вчиненні злочину. І тому ця система якраз і полягала в тому, що кожний фактично відпрацьовувався на предмет до причетності до злочину. У нас ми на сьогодні говоримо про те, що це анахронізм, як ви сказали, і так підходити до цього неможливо, в зв'язку з тим, що права і свободи громадян, захист бізнесу дає можливість нам ефективно працювати як державі. Тому якраз ми і зробили таким чином, що завдяки нашим методикам кримінального аналізу, аналізу ризиків, ми даємо можливість виходити на ці злочини, не приходячи на підприємство, не приходячи до певних осіб, які якраз будуть чиняти, які будуть важливо причетні до злочину. Ми це робимо за рахунок аналітичних методик, методології, якою на сьогодні ми прописані, займаємося цим, бо дуже багато вже років над цим працюємо. І це фактично буде прорив в зв'язку з тим, що він змінить систему, як держава може змінити системи як державного управління, так і діяльності всіх правоохоронних органів. Це дуже цікава тема. Вячеслав, а назовіть предполагаемые потери, которые несет бизнес вот сегодня, для того, чтобы мы понимали картину вот сегодня. Насколько он в тени, насколько увеличиваются легальные доходы вообще, собственно, чтобы у нас была понятная картина, назовем так, пульс сегодня. От я просто хочу вам сказати, у нас іноді виникає певні речі, які стосуються саме схем, від чого страждає бізнес. Бізнес страждає від окремих речей, пов'язаних з тим, що перше, коли існують так звані кримінальні бізнес-моделі, які не дають бізнесу працювати легально, в зв'язку з тим, що вони фактично демпінгують його діяльність. Друга річ, під ці схеми прописується фактично створюється правове підґрунтя, яке дає можливість їм і цим схемам функціонувати. Тобто, якби ніяка легалізація кримінальних схем. Безумовно. Угу. І це в такому випадку бізнес, реальний сектор економіки, він вимушений також уходити в тінь і використовувати ті чи інші схеми. І тому на сьогодні ми маємо таку картину, що у нас фактично 100% суб'єктів або ухиляються від сплати податків, або уникають оподаткування, використовуючи різні схеми оптимізації. І це є загрозливо. І тому ніякі механізми з точки зору детінізації економіки, вони не працюють, поки ми зможемо боротися з цими системними схемами. І від цього бізнес страждає. Ми фактично говоримо на сьогодні, уявіть собі таку річ. У нас на сьогодні 130 мільярдів готівки у людей на руках, 170 мільярдів – це в офшорних зонах. І ми говоримо про те, що у нас фактично тіньовий обіг складає приблизно більше бюджету країни. І ми не зможемо ніякі механізми запровадити для того, щоб витягнути, щоб це працювало на економіку. І тому страждає бізнес, і це наслідок тому є те, що у нас 11 мільйонів фактично наших громадян, які здатні працювати на користь державі, виїжджають за межі України. І тому це є певною проблемою, над якою ми на сьогодні якраз запропонували таку робочу модель, що дає можливість цим органам ефективно працювати. Слав, ті цифри, які ви називаєте, на самом деле, вони просто шокують. Ну, навіть на рівні просто, якби, общої геополітичної картини,
картины тех или иных стран, где влияние преступности на бизнес настолько велико, что становится, собственно, само название страны, да, неким символом, как, предположим, там, Гондурас, Колумбия и так далее, неким символом страны криминалитета. В каких отраслях народного хозяйства, вот какие отрасли бы вы озвучили бы в Украине, в данном случае, являются лидером в этой преступности, в этом влиянии? Ну, це, можливо, це не дуже такі, знаєте, коректні речі, у зв'язку з тим, що, якщо я сказав вам, що у нас існують будь-які фінансово-промислові групи, які використовують будь-які схеми, але це річ, яка криміналізація у нас фактично відбувається в всіх сфер. Так, хорошо, давайте тоді лідер криміналізації по отраслям. Ні, ну це може бути, у нас є і паливно-енергетичний комплекс, безумовно, і агропромисловий комплекс. Все, де створюється, можуть створюватися ті чи інші речі. І в зв'язку з тим, що до цього процесу долучаються також, вибачте, будь ласка, і банківські установи, у зв'язку з тим, що будь-які фінансові транзакції без банківських установ неможливі. І так далі, так далі, так далі. Ну це, я повторюю, це системна помилка. Виходячи з того, що у нас існує така системна помилка, ми не можемо ефективно працювати в цьому напрямку, у зв'язку з тим, що це створює підґрунтя тиску на бізнес. А створює тиск на бізнес, ми говоримо про те, перш за все, на тих людей, уявіть собі, у нас 100% людей ухиляються або уникають оподаткування. Це фактично, ви приходите до будь-якого підприємства і говорите про те, що є певні правові підстави для того, щоб на тебе що тиснути. На сьогодні, на жаль, от у нас правоохоронні органи, приблизно 80% – це брак роботи. Це фактично, ви уявіть собі, це людський ресурс, який задіяний в системі боротьби, це використання будь-яких слідчих дій чи оперативно-розшукових заходів, які проводяться відносно фігурантів, і вони не мають під собою ніякої основи в зв'язку з тим, що вони не мають судової перспективи. І тому це використовується якраз і тиск на бізнес. Ми на сьогодні встановлюємо певні фільтри для того, щоб унеможливити всі ці речі. І завдяки аналітики встановлюємо певні фільтри. І завдяки тому, що на сьогодні ми якраз і пропонуємо робочу ефективну модель, яка дасть нам можливість, ми виявили три зони ризику в цьому процесі. І ми якраз, започатковуючи цю модель, ми нейтралізуємо ці зони ризику, скажімо так. А останній вопрос в нашій дуже короткій, але удивительно інтересній бесіді, просто по предмету, забігаю вперед, Слав, я уверен, що ми з вами знову встретимося. Всі говорять, в першу чергу, в журналістській среді, о постоянній конкурентній боротьбі внутрі силових структур, нових появляючих ініціативних в Україні зараз. С вашей точки зрения, как могут складываться отношения в этой конкурентном противостоянии, в конкурентной борьбе с НАБУ, другими финансовыми или, возможно, организациями? И в чем вы видите в данном случае преимущество реализации этого проекта? Зрозуміло. Дуже гарне питання. В зв'язку з тим, що на сьогодні дійсно це є проблема. В зв'язку з тим, що у нас кожен правоохоронний орган відчуває себе сам собі і намагається бути автономним в процесі боротьби зі злочинами. Це глибока помилка. І це була глибока помилка НАБУ. В зв'язку з тим, що створились такі умови, що фактично всі є їх фактично клієнтами. В умовах, так от кажучи, і ми говоримо, да, клієнтами, і вони не намагаються здійснювати кооперацію з цими правоохоронними органами. І на сьогодні ми якраз запропонували модель, пов'язану з тим, що ми розглянули, створили модель злочинності, де кожен орган відіграє свою роль. І якщо ми створимо можливість кооперації між ними, то це, як правило, і усуне ті чи інші прогалини, які на сьогодні існують. Наприклад, завжди в будь-якому злочині існує фінансова складова. Цим повинна займатися Національне бюро фінансової безпеки. В кожному злочині є корупційна складова в зв'язку з тим, що вони здійснюють прикриття, корупційне прикриття злочинної діяльності. Це парафія Національного антикорупційного бюро. Кожен злочин має під собою діяльність організованих злочинних груп чи злочинних організацій. Це, як правило, прерогатива Національної поліції в зв'язку з тим, що це координація таких зусиль власних, вони створять свої власні бази даних і дасть можливість дуже гарний поштовх. Кожен злочин має під собою те, що коли ви отримали в результаті корисної якоїсь там, точніше, злочинної діяльності користь, ви намагаєтесь ці гроші відмити. І це дуже відіграє роль державного фінансового моніторингу, який моніторить цей процес якраз фінансових транзакцій, які носять підозрілий характер. І точно так же працює СБУ і так далі, і інші правоохоронні органи. І тому, якщо ми будемо кооперуватися в цьому напрямі, ми зможемо бути ефективними. І тоді не треба буде створювати монстрів у вигляді будь-якого, чи Міністерства внутрішніх справ, чи НБФБ,
НАБУ і так далі, для того, щоб вони могли ефективно виконувати свою роль. Тому ми якраз на сьогодні запропонували таку модель кооперації між ними, яка буде неефективною, і буде це ефективною як для бізнесу, як для громадян, і як для всіх наших мешканців. Це дасть можливість нам... Вячеслав, я пожелаю вам удачі в этом, на самом деле, ратном труде і действительно очень правильной инициативы для нашей страны, особенно в это время. И пусть у вас все получится, в том числе даже в распределении ролей в этой серьезной борьбе. Спасибо вам. И большое спасибо. Я уверен, что мы с вами снова встретимся. Спасибо вам. Дякую вам всем за то, что вы запросили на эту передачу. Мы очень дуже задоволены. Это было предметно. Не дивлячись на то, что у нас было мало часу, но было дуже Поэтому дуже с вами встретимся снова. Добре, спасибо вам. До побачення.